Аби локалізувати полум'я в Чорнобильському лісі, знадобилось більше 3 тижнів, 250 одиниць техніки і 1133 пожежних. З Дніпропетровщини на допомогу столичним підрозділам виїхали 298 рятувальників. Павлоградець Михайло Пластун розповідає, боротьба зі стихією була не стільки важка морально, скільки фізично. Спали в палатках, погодні умови ще були доволі холодні. Зігрівалися. Також складність в тому, що мало спали, тому що тушили пожежу в дві зміни. Тобто пожежа тушилась як і днем, так же і були зміни, які тушилися ночі. Особовий склад постійно працював. Чорнобильський ліс плечем до плеча рятували і жінки. Світлана Журик – одна з них. Каже, на місці показала, що слабка стать не більше, ніж анахронізм. Спочатку була критика. Тобто мене не сприймали, тому що жінка. На другий день, після того, як вони побачили мою роботу, вони мене сприйняли як бійця. Тобто вони побачили роботу, побачили мене в роботі, що я роботу не боюся. І я роблю точно, і коли вони намагалися десь там сказати, давай ми допоможемо, або це, я кажу, ні. Якщо ми вже одні, ну, ми всі однакові, тобто робимо всю роботу однаково. 20 дніпровських пожежників, які найкраще проявили себе під час локалізації полум'я, у зоні відчуження нагородили. Від обласних чиновників вони отримали сертифікати на оздоровлення та цінні презенти. На 2 тижні поїдуть відпочивати і оздоровлюватися 20 наших рятувальників в найкращі санаторії Дніпропетровщини. От обласної ради, я думаю, теж виділимо можливість для того, щоб ще 20 робітників і члени їх сім'ї могли отримати оздоровлення. Решта рятувальників, які допомагали в Чорнобилі, також не залишаться без нагород, зазначив начальник регіональної служби з надзвичайних ситуацій Андрій Кульбач. Ніхто не буде забутий, всі будуть нагороджені. Далі у нас ми подали свої пропозиції щодо нагородження відомчевими нагородами як Міністерства внутрішніх справ, так і Державної служби надзвичайних ситуацій. Крило Бережний, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.